ми пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Загострення в районі ООС. Вночі там загинули двоє військових. Ще восьмеро зазнали поранень. Бойовики атакували українські підрозділи в районі Новолуганського із застосуванням артилерії. На обстріли з боку збройних формувань Російської Федерації армійці відповіли, знищивши вогневі точки противника, повідомили у штабі об'єднаних сил. Попередньої доби було напружено і на Світлодарській дузі. З настанням темряви активізовую у рази свої дії, обстрілюючи час від часу на наші позиції, запускаючи безпілотники, веде розвідку наших позицій. Нападникам на Катерину Гандзюк суд оголосив вирок. П'ятеро підозрюваних визнали свою провину і назвали імена замовників, тож їм пом'якшили обвинувачення. Організаторові Сергію Торбіну присудили 6,5 років за ґратами. Виконавець Микита Грабчук дістав 6 років. Інші троє отримали від 3 до 4 років ув'язнення. Нагадаю, на херсонську активістку Катерину Гандзюк напали торік у липні. Її облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій Катерина померла. Хвиля псевдомінувань прокотилася напередодні столицею. В інституті раку через дзвінок жартівника зірвалося близько третини операцій. Скасували курси хіміо та променевої терапії для пацієнтів. Крім того, через хибну тривогу евакуювали відвідувачів десятка супермаркетів, ТРЦ, дитсадків та лікарень. Нібито замінували і окружний адмінсуд. Жодне з повідомлень не підтвердилося. На хабарів понад мільйон гривень погорів керівник землевпорядного підприємства в Запоріжжі. Гроші він вимагав у бізнесмена, щоб посприяти йому у викупі земельної ділянки. Хапугу затримали на гарячому, коли він брав гроші на робочому місці. Тепер здирникові світить до 10 років за ґратування. Ботулізм знову нагадав про себе. У Києві цього тижня вже двоє хворих. Обоє вживали домашні консерви та в'ялену рибу. Яких іще продуктів радять уникати медики, дізналася Катерина Персицька. Медики Олександрівської лікарні сумно жартують. Тут сконцентрований весь ботулізм Києва. Кажуть, за останню п'ятирічку вилікували 33 жертви недуги. 30 із них їли в'ялену рибу. Решта – домашні консерви. З року в рік людей застерігають від вживання небезпечних продуктів. Але в реанімацію потрапляють нові пацієнти. У нас знаходиться двоє пацієнтів з пищовим ботулізмом, тяжкої степені тяжкості, які употребляли перед заболіванням в'ялену рибу домашнього приготовлення. Нині пацієнти підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Лікарі кажуть, жодні спеції та підвищена концентрація солі вірус ботулотоксину не вбивають. Він розмножується навіть у кишківнику мертвої риби. Серед перших симптомів – отруєння, важке дихання, надмірна сухість у роті, порушення зору і сильна слабкість. Фахівці закликають не вживати в'ялену рибу. Це не продукт першої необхідності. Якщо вже дуже кортить, обирати безпечнішу пропозицію. Для того, щоб це предотвратити, вялити рибу потрібно чищеною. Вона має бути повністю потрошеною, без ікри, без кишечника, без жабр. Якщо ви купили вялену рибу закритою і кушаєте, і там є ботулотоксин, то ніяк ви себе не предохраните від захворювання. Він зовсім не змінює органолептичних свойств риби. Вона така ж вкусна, так же добре пахне. Абсолютними лідерами з продажу в'яленої риби залишаються торговці з переходів. Їх ніхто не перевіряє, ціни нижчі, ніж у магазинах. Утім, як і шанси покупців залишитись здоровими. Ви все можете заінтересувати? Що? Щоб ви отруїли? Ні, то я не можу. Щоб ви ще раз прийшли, я тут третій рік, але ті Бога поступили. Чи вони просто вже не дійшли, ці люди? Чоловік запевняє, має постійних клієнтів, а страшні статистиці захворювань не вірить. Каже, це просто чутки. У нас через день збирають камінь, це сказали, десь пустили пушку. Та про всяк випадок пропоную випотрошену рибу. Рідно тут купити, щоб ви не боялися. А, тобто, що ви повиймали, так? Медики розповідають, ботулізм буває різного ступеня тяжкості. Іноді його можна перенести на ногах. Та в більшості випадків людина без медичної допомоги просто загине. Для лікування достатньо одного флакона вакцини. Однак його вартість – 100 тисяч гривень. Це канадський препарат, який є у лікарнях. Поки що. Катерина Персицька, Олег Невідомський, телеканал «Інтер».
Сьогодні Тереза Мей піде з поста лідера панівної у Великій Британії консервативної партії. Однак і далі виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра, поки партія не визначиться з її наступником. Про своє рішення політик оголосила в кінці травня через неможливість провести через британський парламент угоду з Євросоюзом про умови Брекзит. Про намір брати участь у боротьбі за пост лідера консервативної партії оголосили 13 політиків Торі. Процес виборів має розпочатися 10 червня і завершитися у другій половині липня. Надзвичайний стан оголосили в Сербії через повені. Від початку місяця країна потерпає від дощів і граду, особливо центральні регіони. Жертвою негоди стала одна людина. Сотні осель і тисячі гектарів посівів затоплені. Чимало річок вийшли з берегів. Синоптики застерегли. Найближчими днями рясні опади слід чекати на півночі та заході країни. Лиха накоїла негода і в Уганді. Щонайменше шестеро людей загинули через суву ґрунту. Десятки вважаються зниклими безвісти. Землею засипало 150 осель, розташованих на схилах згаслого вулкана. Причиною сповзання ґрунту стали сильні зливи на початку тижня. В уряді закликали жителів небезпечних гірських районів виїхати, адже обвали там не рідкість. В Італії до очищення Середземного моря залучили місцевих рибалок. Відтепер вони щодня привозять у порт не лише рибу, а й бляшанки і пластикові пляшки. Що ще дістають із дна морського? Дивімося далі. До берега. Рибалки повертаються до Сан-Бенедетто-дель-Тронто з нічного полювання. На берег відвантажують щедрий вилов. Як завжди, кальмари, каракатиці, барабулі та кілограми сміття. Ще місяць тому всі ці пляшки та одноразовий посуд викинули б назад у море. Такі правила непотребу у порт не привозити. Нині ж за нього візьмуться волонтери з проєкту «Пластикова рибалка». Раніше на суходолі сміття нікуди було подіти. Тепер з'явився такий чудовий проєкт. І ми сподіваємося, що він працюватиме і далі. Спершу ініціативу запровадили на один місяць. Завершити планували до Міжнародного дня океану цієї суботи. Та коли за тиждень назбирали тонну відходів, зрозуміли, роботи ще чимало. І не лише у морі. Сміття потрапляє в море із суходолу з річок. Важливо навчати людей, що все, що потрапляє у воду, врешті опиняється в морі. У ньому суть проєкту. На березі дари моря сортують і ретельно аналізують, щоб з'ясувати, що найбільше забруднює водойми і що із цього можна переробити. Усі бачили фото мертвих китів на узбережжі. Нещодавно ми знайшли трьох. У їхньому череві було пластикове сміття. Такі новини трохи оговтують людей. Увесь світ починає помічати те, про що науковці давно сумлять. Пластику в океані вже надто багато. Для Середземного моря сміття – нагальна проблема. Адже це закрита водойма, на узбережжі якої живуть мільйони людей. На його поверхні плаває близько 3000 тонн пластику. Скільки опустилося на дно, порахувати неможливо. Та рибалки Сан-Бенедетто-дель-Тронто запевняють, якби разом з колегами з усієї країни попрацювали б цілий рік, море б уже було чистим. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Китаї вантажівка провалилася під землю просто посеред дороги. Інцидент зафільмували камери відеоспостереження. На записі видно, як автомобіль рухається магістраллю, аж раптом пірнає у пролам. В інциденті ніхто не постраждав. Аварія сталася через невдале проведення ремонтних робіт. Релакс посеред міських нетрів. Жителі околиць бразильського Сан-Паулу проводять заняття з йоги на даху фавели в одному із найнебезпечніших кварталів. Це ініціатива волонтерів спеціально для мешканців бідних районів, тому тренування безплатні. На щотижневі заняття збираються близько 30 людей. Більшість каже, йога допомогла їм віднайти гармонію в житті. Раніше я думала, що йога – це заняття для заможних, але насправді це не так. Виявилося, що вона для тих, хто хоче навчатися, тренуватися і приділяти цьому час і увагу. Трьох рідкісних білих тигренят показали в австрійському зоопарку в містечку Кернхоф. Кошенят звати Гектор, Паша і Зевс. Сьогодні їм виповнюється місяць. Свій перший рік вони проживуть із мамою, а потім їх віддадуть до інших звіринців. Білі бенгальські тигри в дикій природі трапляються рідко, а ось у зоопарках по всьому світу їх розводять чимало. У Кернхофі за останні 9 років на світ з'явилося 30 смугастиків.
Цього разу в нас три хлопчики, а торік було троє дівчаток. Ми тішимося, що всі дитинчата здорові, і їхня матуся добре справляється з ними. Хоча вона вже в поважному віці, 13 років, ми і так здивувалися, що вона таки народила. Сподіваюся, остання новина у випуску змусила вас усміхнутися. Завітайте до нас на 9-му, ми з колегами підготуємо більше свіжої інформації.